В одній парафії було теж перше причастя, і одна дівчинка так дуже сильно чекала цю подію першого причастя, але чекала, тому що хотіла прийняти Ісуса до свого серця, але була й друга причина, чому вона чекала, бо батьки їй пообіцяли, що подарують їй велосипед на перше причастя. Ну і вона десь за тиждень до першого причастя каже до батьків, ну, дайте мені хоча б попробувати на цьому велосипеді покататися. Не могла витримати, просила. Ну і батьки теж не витримали, ну і дали їй. Поїхала вона кататися. Ну і як то буває частіше з хлопцями, але деколи і з дівчатами, нормально гепнулася з того велосипеда. Побилася, коліна побиті, лице побите, приходить додому, кров тече, ну, через кілька днів уже перше причастя, плаче, переживає, як це вона буде виглядати на першому причасті. Там же ж всі будуть дуже гарно виглядати, а вона, ну, трохи там намарафетили її, заштукатурили, як це там кажуть, використали якісь там засоби для того, щоб позакривати ці всі рани її. І, ну, звичайно, не вдалося все закрити. Ну, і вона прийшла така на перше причастя. Але їй пояснили, що найважливіше не це, не наш зовнішній вигляд. Дуже гарний у вас одяг сьогодні, гарні віночки в дівчат сьогодні на голові. Ви дуже гарні сьогодні. Але ця краса, вона походить із серця. Якщо серце не красиве, то людина теж буде некрасивою ззовні. Така є правда. Якщо серце не красиве, тобто, що це означає некрасиве серце? Коли серце брудне, забруднене гріхами, тоді, коли там, як в такому зміїному кублі, все кишить гріхами, то людина буде нервозною, буде злою, буде гавкати на інших, хоча вона не собака, але буває, що так поводиться. Буде інших ображати, буде зневажати інших. Так? Найважливіше – це наше серце. Найважливіше те, що сьогодні відбувається всередині. Всередині це відбувається на кожній Євхаристії. Сьогодні у вас це так дуже урочисто, гарно, ви тут в центрі. Але буде завтра день. Ми поїдемо завтра в табір. Там вже не буде все аж так урочисто, не буде стільки людей, цього всього. Фотографувати вас менше будуть, надіюся, завтра вже. Але ще сьогодні хай фотографують. Але завтра буде те саме на вівтарі. Той самий Ісус прийде в Євхаристії знову до ваших і до мого серця. Хотів би, щоб сьогоднішній день був днем подяки. Днем подяки. Ми часто просимо в Бога, так? Я й на початку казав, щоб ми просили Бога про всі благодаті для вас, щоб ми за вас молилися, щоб ви були вірними Богові. Але давайте ви, першопричасники, нехай ця свята меса буде месою подяки Богові. І тут нам потрібно визначитися, за що ми би могли подякувати сьогодні Богові. Я буду, можливо, якісь питання задавати, якщо хтось знає, то так, як було на зустрічі зі священником в четвер, хто знає, піднімає руку і говорить. Питання перше. Як ви думаєте, коли почалося приготування до першого причастя? Коли ви почали готуватися до першого причастя? Коли була тайна причастя. Це вже... Я хотів чуть-чуть так далі купнути, але не аж так. Добре, ще варіанти. Коли ви почали готуватися до першого причастя? Вересні. Так, ви почали готуватися у вересні. Добра відповідь.
Але я хотів би, як я вже сказав, купнути трошки назад. Підготовка до першого причастя вашого відбулася тоді, коли ваші батьки дізналися, що ви в них будете. В той момент, коли мама прийшла до тата, сказала: «Ура!» Ну, або зараз модніше повідомлення пишуть. І з якимись паличками там висилають повідомлення. І потрібно їх розшифровувати потім, ці палички, цим чоловікам бідним мучитися. Знаєте. Тобто вони зраділи, що ви в них будете, що ви вже є в них. Вони вже вас в цей момент полюбили. Бо сьогоднішня подія – це подія любові. Любові Бога до кожного з вас. І ця любов почала проявлятися тоді, коли ви ще були в лоні своїх матерів, такими дуже-дуже-дуже маленькими, можна сказати, меншими, ніж піщинка на березі моря. Такий пісочок маленький, це одна піщинка, а ви були ще меншими на самому початку. Але це вже був кожен із вас, якого Бог полюбив. І полюбив через ваших батьків, які погодилися прийняти вас, які вас полюбили, які захотіли дати це життя, які захотіли, щоб ви в них були. Від самого початку полюбили вас. І так почалася дорога приготування. Потім 9 місяців вам там було добре, ви собі там купалися в цьому океані любові. Тепер всі на море хочуть. Хочуть на море, тому що там було добре нам в цій водичці плавати. 9 місяців. Потім вийшли на світ. І що відбулося? Яка така подія відбулася у вашому житті, яка після народження була наступним кроком підготовки до сьогоднішнього свята? Так, це було таїнство хрещення, коли вас, малих таких карапузів, принесли до храму. Пам'ятаєте? Добре, це провірка на уважність, чи ви уважні. Не пам'ятаєте? Добре. Вас принесли до храму, деяких до цього храму, деяких до інших храмів, неважливо. Але принесли для того ваші батьки і хресні, щоб ви стали і відчували, що ви є Божими дітьми, улюбленими Божими дітьми. Щоб через хрещення занурити вас в Бога. Щоб ваше життя вже не було таким язичницьким, безбожницьким, але щоб ваше життя було в Бозі. Ви були маленькими такими, ще плакали там собі, просили від мами щось. Тепер ви вже дорослі, вже старші. Але на той момент ви отримали дуже велику благодать, яка вас приготувала до сьогоднішнього дня. Дуже велику благодать в таїнстві хрещення. І це таїнство ви прийняли на основі віри ваших батьків і хресних батьків. Священник питав хресних і батьків, чи віруєш в Бога? І вони відповідали, що вірують. І тут почався етап наступного приготування до сьогоднішнього свята. Це етап, коли ви вдома зростали, не тільки фізично мірялися біля дверей. Ви робили так, що ставали біля дверей, мірялися, там позначки робили, так? Ну, я теж так робив. То добре. Тепер уже не роблю. Зростали фізично, але теж зростали і духовно. Зростали і духовно. Як відбувалося це духовне зростання? Дуже вірю і надіюся на те, що у ваших сім'ях ваші батьки змогли вам показати Бога. Вони вас сьогодні привели до цього свята, до цієї події дуже важливої, але дуже важливо те, чи вони вам показували, яким є Бог. Як він вас сильно любить. Через них, через їхню турботу про вас,
через те, що вони працюють заради вас, через те, що вони вас кормлять, одягають, водять на ці всі гуртки додаткові, якими треба мучитися неодноразово, але люблять вас, через це вас люблять, бо хочуть, щоб ви були розумними, здоровими, щасливими, деколи надмірно про це стараються, але така є любов батьківська. І за це теж сьогодні хочу, щоб ви були вдячними Богові і своїм батькам. В тій дорозі дозрівання духовного була важлива спільна молитва, якщо вона була в сім'ї. Коли ви разом ставали на коліна чи сідали разом і зверталися до Бога, коли ви вміли йому дякувати, коли батьки вчили вас так цю молитву «Отче наш», яку ми кожного дня молимося, але, можливо, вчили вас своїми словами звертатися до Бога, сказати йому: «Отче, дякую тобі, Отче, пробач мені за сьогоднішній день, що я тебе зневажив чи образив». Тобто показували вам, що Бог – це не десь там далеко, якому десь за хмарами, що ми можемо йому помахати або прийти в церкву, з ним привітатися і тут з ним попрощатися. Але той, хто є в нас, той, хто в наших сім'ях царює, той, хто є головним, першим в нашому житті. А якщо батьки цього ще не робили до цього часу, робіть це, що маєте на це можливість. Збирайтеся разом в сім'ї для спільної молитви, відкривайте Святе Письмо, читайте, роздумуйте, пізнавайте, яким є Бог. Від того, якого Бога ви покажете своїм дітям, від того залежить їхнє життя. Без перебільшення. Від того залежить їхнє життя. Наскільки вони будуть знати, як любить сильно їх Бог, вони будуть щасливими в житті. Ну і далі, вже так як ви говорили, спочатку вересня була підготовка до безпосередньо вже до першого причастя. І тут знову Бог дає якусь людину вам. Бог часто діє в нашому житті через людей. Дає вам якусь людину, яку ви дуже сильно полюбили, правда? Ви ще, напевно, знаєте, про кого я говорю. Яка протягом цих, теж десь 9 місяців, якщо від вересня до червня, 9 місяців приблизно, яка вас готувала до першого причастя, яка кожного тижня старалася, щоб вам показати те, що показують вдома батьки, як Бог вас сильно любить. Як ви думаєте, хто ж ця людина, яку Бог послав вам у ваше життя? Сестричка Лідія. Так, сестричка Лідія, яку ви полюбили, правда? А вона полюбила вас. І це був час теж дуже важливий, який ви будете пам'ятати. Будете пам'ятати ці уроки катехізації, будете пам'ятати, я думаю, ці репетиції всі перед першим причастям, правда? Але найважливіше, щоб ви собі запам'ятали, що через неї Господь хотів вам показати свою любов. Хоче через неї, через кожну людину доторкнутися до наших сердець. Далі була теж подія, вже кілька днів тому, в четвер, і теж дав вам Бог теж кількох людей, через яких Він зміг показати вам своє милосердя. Тут був такий образ в четвер, образ Божого милосердя. Пам'ятаєте, Ісус, із серця котрого випромінюються такі два промені, промені Його любові, Його милосердя, Його турботи про нас. Хто були ті люди, через яких Господь тоді показав вам своє милосердя? Як ви думаєте? З цим уже важче, я розумію.
ти вже відповідав. Так, їх було, здається, двоє, так? Двоє. Хто ж це були ці два священика? Отець Іван і отець Ілля. Так, добре. І ще там був, вичайся, був третій отець Іриней, сповідав батьків. Теж важлива місія була в нього. Говорю це теж для того, щоб ви були вдячні Богові за нас, за священників. Бо сьогодні це я, завтра хтось інший. І так протягом цілого життя Господь буде вас вести через церкву і через священників, які для вас служать в сповіді, які для вас служать в Євхаристії. Так ви говорили мені тоді перед сповіддю, я знаю, що це було в шутку і несерйозно, йдіть собі додому, йдіть собі додому, бо ви переживали про сповідь. Але я думаю, що ви досвідчили цей дотик Бога, люблячий дотик Бога. І сьогоднішня подія, подія першого причастя, подумайте собі, скільки людей, як багато людей задіяні в те, щоб ви сьогодні добре пережили це свято. Подивіться, декорації всюди по храмі, спів, всі приготування, все, що в кінці служби нас чекає, потім після служби. Оце все є труд людей, великий труд людей, які вклали цей труд для вас, щоб ви були вдячні Богові і вдячні цим людям. Вдячність – це дуже важлива риса християнина. Якщо ми не вміємо дякувати, ми не вміємо приймати дари від Бога. Тому заохочую вас до вдячності сьогодні і кожен день нашого життя. Сьогодні в Євангелії ми чули слова, де Ісус каже: «Жнива великі, а робітників мало». Жнива великі, а робітників мало. Тут є робітники на Господні жнива. Бо робітники – це не тільки ми, священники, богопосвячені особи, які служимо на Божому винограднику, в Божих жнивах, але це кожен. Це кожен тут присутній, це кожен із вас, який сьогодні починає цю дорогу служіння. Ви повинні вже розуміти, що ви не просто в неділю приходите до храму, щоб там погратися, щоб там добре провести час, зустрітися з друзями, або неділя як день відпочинку від школи. Але це день, коли я з Ісусом зустрічаюся. День, коли Господь мене запрошує: прийди, прийди до мене, прийди. Кожного разу Господь запрошує: прийди до мене. Він запрошує нас в неділю, але не тільки. Кожен день є запрошенням Ісуса: прийди до мене, будь зі мною. І знову ж таки Бог показує нам свою велику-велику любов. Ви вже, напевно, дуже чекаєте, коли зможете прийняти Ісуса. Я тут стільки говорю та говорю, вже зівають. Так. Те, що відбудеться за кілька хвилин, буде найважливіше. Буде найважливіше. І нехай цей момент буде найважливішим завжди, не тільки сьогодні. Бо дуже багато людей, знаєте, на жаль, приймає Ісуса в святому причасті так щоденно, так буденно, так як це така буденна подія. Але це не буденна подія. Немає більшого чуда, як те, яке відбувається на вівтарі, і те, яке відбувається там в сповідальниці. Коли в сповідальні Бог перетворює моє серце на серце чисте, цей салон краси, до якого Бог нас завжди запрошує, там Він нас не буде штукатурити. Він буде навпаки знімати всі ці наші маски для того, щоб ми стали в правді і отримали це Боже милосердя. А тут таке чудо, яке ніде ви не зможете побачити. Ні в кінотеатрі, ні в інтернеті, ні в школі,
ні вдома, як дехто говорить, я можу вдома молитися. Можна і потрібно вдома молитися. Але такого чуда, яке відбувається тут на вівтарі, коли хліб і вино стає тілом і кров'ю Ісуса, немає ніде. Немає ніде, тільки під час Святої Меси. Тому запрошую вас глибоко переживати кожну Євхаристію, і нехай вона буде на славу Божу, а ми будьмо вдячні за це велике чудо, яке Господь робить в нашому житті. Амінь.